Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Останнім часом у Дніпрі почастішали аварії на водопроводах. У місті чи не щодня стається по декілька таких надзвичайних ситуацій. І цей процес, на жаль, йде за наростаючою. У Дніпрі вже навіть є декілька мікрорайонів, де перебої із централізованим водопостачанням – перманентне явище. Вода не тече з кранів там ані вдень, ані вночі. Так виглядає стрічка Дніпроводоканалу у Фейсбуці. Суцільні повідомлення про аварійне припинення водопостачання. Кожного дня по декілька аварій. Найбільше потерпають житлові масиви Чаплі та Ігрень, мешканці яких жаліються, що води у них немає ані вдень, ані вночі. У комунальному підприємстві Дніпроводоканал обіцяють вирішити проблему мешканців Ігрені ближче до кінця року, коли відремонтують мережу водопостачання по вулиці Бехтерева. На це з міського бюджету виділили більше 6,5 мільйонів гривень. Втім, керівництво водоканалу вважає, що підприємство свої обов'язки в цілому виконує справно, функціонує нормально та надає якісні послуги. А якщо хто і винен в існуючих проблемах, то це самі мешканці Дніпра, які не поспішають оплачувати комуналку. Ось таке повідомлення нещодавно з'явилося на офіційному сайті водоканалу. Через низьку оплату послуг, наданих КП «Дніпроводоканал», борг мешканців міста на 1 січня 2024 року становить 718 мільйонів 300 тисяч гривень. Наше підприємство є одним з тих, яке здійснює життєзабезпечення населення у нашому місті, тому вживає всіх необхідних заходів, аби об'єкти та споруди водопровідно-каналізаційного господарства знаходились у працездатному стані, а місто і надалі безперебійно та цілодобово отримувало послуги. Будь-яка аварійна ситуація вимагає від ремонтно-експлуатаційних служб оперативного реагування та усунення пошкоджень. Для цього робочий персонал має бути забезпечений потрібними матеріалами, наявність яких залежить від фінансових можливостей підприємства своєчасно їх придбати. Оскільки стабільна робота підприємства знаходиться у прямій залежності від систематичного надходження коштів, найголовніше зараз – змусити боржників розрахуватись з існуючими боргами. Треба зазначити, що на самому початку повномасштабної війни, коли на загальнодержавному рівні був накладений мораторій на припинення надання комунальних послуг, міська влада Дніпра віднеслася до цього дуже негативно. Причому навіть не керівництво Дніпроводоканалу, а саме високопосадовці мерії. У той час, як, наприклад, прифронтовий Харків списував боржникам комунальні борги, у Дніпрі чомусь вирішили під час війни припинити городянам цілодобове централізоване водопостачання. З відповідним попередженням у Фейсбуці виступив заступник міського голови Михайло Лисенко. Було це у квітні 2022 року, після 2 місяців повномасштабної війни. Сьогодні місто стикається з надзвичайно серйозною проблемою – з оплатою мешканців міста за послуги водоканалу. Платежі становлять менше 50% від виставлених платежів. Розуміємо, всім важко. Але тим не менш, більшість води, що поставляється жителям у нас, покупна з аулів. За електроенергію місто так само платить і користуються водою всі. Адже нікому на думку не спаде ідея прийти в магазин, взяти продукти і не заплатити. Так, усім важко, проте платежі за спожиту воду в рази менші, ніж за опалення. У разі великої заборгованості багатоквартирних будинків моїм департаментом, починаючи з 5 травня цього року, розглядатиметься питання про переведення цих будинків на погодинний графік подачі води. Це офіційно. І це вимушений захід. Дякую за розуміння. Таким чином, формально міська влада дотримувалася вимоги про надання житлово-комунальної послуги боржникам, а на ділі позбавляла нормального водопостачання не тільки боржників, а й їх сусідів, які, незважаючи навіть на війну, інколи обмежуючи себе та свою родину у витратах, відмовляючи дітям у придбанні необхідних речей, намагалися справно платити за воду. Тож, коли цього року уряд нарешті дозволив відключати боржників за комунальні послуги, Дніпроводоканал завзято кинувся це робити. Причому почали не з яких ось фірм чи підприємств, а з мешканців приватного сектору, про що і сповістив офіційний сайт міськради Дніпра. А нещодавно Дніпроводоканал оголосив про чергове підвищення тарифів за обслуговування абонентів, які користуються централізованим водопостачанням. Тепер мешканцям багатоквартирних будинків за абонентське обслуговування, водопостачання та водовідведення доводиться сплачувати 36 гривень на місяць, а у приватному секторі – 54 гривні з копійками.
При цьому про покращення якості води мова не йде. Знімальна група телеканалу «Д1» вийшла на вулиці міста, щоб запитати дніпрян, а як вони оцінюють якість послуг, які надає Дніпроводоканал, зокрема, якість водопроводної води. Ми ж з чоловіком знімали тут квартиру в районі Нагорки. Вода була погана, і зараз ми живемо за містом, теж вода погана. Тобто, і вона просто чорна може бігти з крану. Коли виключають воду, потім включають, взагалі ржавчина одна. Дуже, дуже погана вода. Ви зверталися з цією проблемою до влади? Так, нам міняють труби, весь час якісь ремонтні роботи, але поки що не стало краще. І ціни на воду дуже високі. А для телеглядачів скажіть, скільки ви платите? Ну, якщо не секрет. 700 гривень місяць. Ну, це десь 10 кубів, може 7 кубів. У мене маленька дитина просто. Часто прямо купаємось, тому так. 700, десь 600 гривень місяць. А оціна якість, вона як? Не відповідає, звісно, на жаль. Ми купляємо, в общем. Воду ми купляємо. Тобто якість? Ні, ми її не вживаємо. Купаємося, миємо посуд, все. А чому не вживаєте? Ви, ну, чому? Бо чому? Ну, мені кажеться, трохи вона така мутнувата, ну, нечиста. Нечиста. Скажіть, будь ласка, скільки років така проблема? Ой, та вже багатенько. Ну, років, ну, 3-4 точно. Жить, вода, ціна якість водопроводної вас влаштовує чи ні? Ні. Ти скільки ви витрачаєте на гроші на бутиліровану і скільки платите за воду? За водопроводну? За воду, так, да, ми платимо. Ну, там же за водовідведення і централізоване. Ну, там, по-моєму, чи 500, чи стеке гривень. Якість води, ні, мене не влаштовує, тому що вона жовта. Ну, я живу тут от, біля Демарту, і вона жовта тече, да, виглядає дуже брудною. Скільки років ця проблема? Ну, я тут живу по цьому адресу десь 2 роки, ну, 2 роки. Ну, більше 2 років ця проблема. Чому влада Дніпра не вирішить цю проблему? Тому що вона зайнята тим, що робити бруківку напроти мого дому, яка була зроблена рік тому. Я вважаю, що це більш важливіше для неї. Якість води в крані? Погана дуже. Ржава і тиск дуже поганий у крані. Тобто напора немає і в мене додатковий насос стоїть, щоб докачувати. Я б платив би в 2 рази більше, але отримав би якість. Скажіть, будь ласка, вас влаштовує якість води? Ні, якість води зовсім не влаштовує. Ми просто з чоловіком в 21-му році оновили ванну, і вона чисто біла. Так? І коли моється ванна, то потім залишається жовтий наліт на ній. Ну, це не гуд. Якщо я мою її з хімією доброю, так, щоб там вичищати все, і коли залишається жовтий наліт, ну, ви самі розумієте. Ті суми, котрі ми сплачуємо, так, це скільки там, 31-36 чи 36 гривень, так, ми сплачуємо за один кубометр, я не розумію. І ось нещодавно у нас, по-моєму, з 1 січня абонплата збільшилась, да, так, з 20 гривень на 36 гривень. Тобто на 7 гривень, так, ну, здається, всього-навсього, так, а по факту за що? Ну, тобто перевірка лічильників, так, ми робимо за свої кошти, ми трубу міняємо за свої кошти, а ми п'ємо воду, котру не можна пити. Нічого не змінюється, так, а суми колосальні. Ну, ми писали до міського голови від дому повністю, так, у нас 5-поверховий будинок, ось. Ну, там ми будемо перевіряти, і все. На цьому все залишили, знаєте. Ну, тож, як бачимо, дніпрян, що справно платять за воду, ані якість води, ані якість послуг Дніпроводоканалу не влаштовує. Дехто навіть готовий платити за воду більше, тільки б її якість була кращою. Але є досить серйозні сумніви, що підвищення тарифів та своєчасна сплата комунальних послуг містянами вплине на якість того, що тече з кранів. Існує велика вірогідність, що гроші підуть зовсім не на модернізацію водопровідних мереж, бо керівництво Дніпроводоканалу вже неодноразово було помічене в сумнівному використанні сотень мільйонів гривень.
Нагадаємо, у минулому році співробітники Бюро економічної безпеки України викрили посадовців Дніпроводоканалу у намаганні переплатити 100 мільйонів гривень на закупівлі дизель-генераторів. Бюро економічної безпеки України у ході проведення інформаційно-аналітичної діяльності упередило розтрату 327 мільйонів гривень державних коштів при закупівлі дизель-генераторів у Дніпрі. Службові особи одного з комунальних підприємств Дніпровської міської ради, яке є розпорядником бюджетних коштів, планували здійснити закупівлю дизель-генераторних установок за завищеними в середньому на 30% цінами. Загальна вартість закупівлі становила 327 мільйонів гривень. Аналітики БЕБ на підставі виявлених передумов до нанесення шкоди економічній безпеці держави направили рекомендаційний лист на адресу розпорядника бюджетних коштів. Комунальному підприємству було рекомендовано переглянути доцільність укладання відповідного договору, щоб упередити розтрату коштів. Службові особи комунального підприємства відмовилися виділити кошти за укладеним договором. Таким чином аналітики БЕБ упередили ймовірні витрати бюджету у розмірі 327 мільйонів гривень. Після того скандалу директора Дніпроводоканалу змінили. Замість Андрія Довганя цю посаду зайняв і Юрій Гамазинський. Але використання бюджетних коштів при ньому прозорішим не стало. Саме при пані Гамазинському на Дніпроводоканал не допустили перевіряючих із Держаудитслужби, через що обласною прокуратурою до єдиного реєстру досудових розслідувань були внесені відомості про вчинення відповідного кримінального правопорушення. Директори на комунальному підприємстві змінюються регулярно після гучних скандалів, а підходи новопризначених осіб на цю посаду не змінюються. Чому? Мабуть, тому, що вище керівництво не змінює своїх вимог до них. Директори працюють в рамках заданих їм керманичами міста. І поки не буде кадрових змін на горі, очікувати на покращення в роботі Дніпроводоканалу не варто. І на це не вплине ані розмір тарифів, ані платіжна дисципліна дніпрян. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось. We'll be right back.